Сьогодні в Раді знову обговорювали зняття з депутатів недоторканності. Остаточне рішення обіцяють ухвалити завтра. Чи дадуть зелене світло цьому законові та про що ще говорили, розкаже Галина Якушко. Солодко позіхаючи та попиваючи воду, розпочали перше засідання Погоджувальної ради оновленого парламенту. Перше питання на порядку денному – зняття недоторканності з народних депутатів. Цей законопроект на першій сесії Верховної Ради України 9-го скликання був нами попередньо схвалений. За нього проголосували, я хочу на це наголосити, за нього проголосували 363 народних депутата України. Я дуже сподіваюся, що ми будемо залишатись послідовними в своїх позиціях. Рішення готові ухвалити вже завтра на черговому засіданні Верховної Ради. У другому читанні законопроект передбачає скасування недоторканності з 1 січня 2020 року. Для затвердження документа знадобиться 300 голосів. Європейська солідарність 29 серпня віддала 27 голосів за законопроект про зняття недоторканності в першому читанні. Європейська солідарність виступає за зняття депутатської недоторканності. Що заважало колишній більшості прийняти це рішення в попередні 5 років, незрозуміло. Ми підтримали законопроект, який стосується скасування депутатського імунітету. Але ми залишаємось і наполягаємо на тому, щоб процедура його ухвалення була бездоганною. Щоб парламент не потрапив в ситуацію, як це було, з законом про незаконне збагачення, коли потім Конституційний суд скасував ключові норми цього закону, і вже 8-й місяць цей закон лише є на папері, але не діє. Однак у опозиційній платформі «За життя» переконані, законопроект про зняття недоторканності потрібно значно розширити, зокрема, зняти її з усіх, хто має зараз. Є проблема моральна, тому що коли ми голосували за цей законопроект в першому читанні, було зрозуміло, що в нас буде знята недоторканність і з президента, і з суддів, і з депутатів, з усіх тих, хто має сьогодні її, і це буде дуже добрий сигнал для суспільства. Якщо знімати недоторканність тільки з одних депутатів, то це вже означає, що інші категорії людей, які її мають, вони будуть недоторкані, а депутатів можна буде таким чином нагибати, як то кажуть, на відповідне рішення. От якраз ця моральна сторона для нас головна. На порядку денному загалом 7 законопроєктів про внесення змін до Конституції України. Крім того, зареєстровано ще 300 документів. Таке враження, що просто деякі законопроекти вносились тільки для того, щоб збільшити їхню масовість. Це не завжди пов'язано між собою речі. Я би все-таки хотів, щоб ми більш ретельно ставилися, власне, до законотворчої роботи, по-перше. А по-друге, таку велику кількість, такий масив законопроєктів за 5-6 днів перетравити достатньо складно. А якщо попрацювати над змістом, то це взагалі практично неможливо. В опозиційній платформі «За життя» певні, на порядку денному має бути законопроект щодо виконання Мінських угод, питання зниження комунальних тарифів та амністії. Люди нас обрали для того, щоб ми зробили так, щоб їм стало жити краще. Перше, звичайно, це виконання Мінських угод для того, щоб був припинений збройний конфлікт на Сході. І на парламенті є надзвичайно велика політична відповідальність по законодавчому підкріпленню переговорів, які веде Україна по завершенню цього конфлікту. І ми повинні прийняти зміни до Конституції по втіленню закону про особовий статус, який був прийнятий попереднім парламентом. Ми повинні прийняти закон про амністію для тих, хто не вбивав. Тому що хочу нагадати, що сьогодні на неконтрольованих територіях, враховуючи так званий закон про реінтеграцію Донбасу, будь-який лікар або вчитель може підпасти під кримінальну відповідальність, коли він повернеться домой. І цим людям ми повинні дати сигнал, доброзичливий сигнал, що ми їх чекаємо і вони є повноцінними громадянами України. Говорили народні депутати і про зміну системи виборів в Україні. Її пропонують зробити пропорційною, тобто у перегонах братимуть участь лише партії. Мандати мають розподілятися відповідно до кількості голосів виборців. Іншими словами, чим більший відсоток підтримки отримала партія на виборах, тим більший відсоток депутатів вона матиме в парламенті. Галина Якушко, Богдан Савруцький, Сергій Єрьомінко, подробиці телеканал Інтер.